брешуть, каже доктор Хаус. І він не помиляється. За статистикою, кожен житель планети Земля говорить неправду 2-3 рази на добу. І це не лише людей стосується. Навіть тварини і ті обманюють. Приміром, птахи. Сорокопуди мають спеціальний крик, який попереджує родичів про небезпеку. Але пернаті можуть використати цей сигнал навмисно, щоб відлякати інших від знайденої їжі та поласувати самим. Цікаво, і чому та брехня так вплітається в наше життя? А що головне, як з нею боротися? Досліджувала Каріна Каденюк. Батькам дивитися обов'язково. Підніміть руку, лише чесно, якщо бодай раз у житті говорили неправду. Усі ми не без гріха, еге ж, але бодай раз і ледь не щодня – це різні речі. І якщо ваша маля все частіше розповідає вам побрехеньки, то відео Каріни Каденюк для вас. Будемо розбиратися, любі батьки, звідки ростуть ноги. Або краще, як у казці, чому росте ніс? Поїхали! No, ma'am, but they tied me in a big shack! То чому ж діти говорять неправду? Перша причина – бо ви так робите. Не виконали обіцянку? Не сказали зразу неприємну новину? Приховуєте щось від інших? То чого чекаєте від маля? Воно ж як Ctrl-C, Ctrl-V. Усе копіює. Друга причина – страх. Ми не дарма минулого разу зазначили, що дітей бити не можна, бо ті, хто боїться цього, скажуть усе, що завгодно, аби лише уникнути кари. Підозрюєте, що чадо щось утнуло? Просто скажіть, обіцяю, що не буду сердитися за поганий вчинок. Ні, не просто скажіть, а дотримайтеся свого слова. Вислухайте, зрозумійте і допоможіть виправити помилку. Кращий спосіб не дати дитині обманювати – підтримувати, коли вона говорить вам правду. І третя причина дитячих вигадок – бажання здаватися кращим. Чуєте, як син розказує, що виграв змагання, хоч насправді став третім? Чи як донька хвалиться подорожами, про які ви не в курсі? То це все результат невпевненості. Поговоріть з дитиною, попрацюйте над її самооцінкою, поясніть, чому не треба так справляти враження на інших і чим така поведінка може обернутися. Допоможіть чаду налагодити контакт з однолітками без брехні. І завжди хваліть за зусилля, а не за результат. Окей, скажете ви, чому обманює розібралися? А як боротися з цією проблемою? Ну точно не гримати щоразу. Ти брехло, у тебе все на лобі написано. Тим паче не допоможуть заборони та погрози. Пам'ятаєте? Страх. Він породить нові неправди. Краще прислухатися до того, що скаже психологиня проєкту «Мінімікс» Лілія Рачковська уже за мить. Вітаю вас, шановні батьки. Як визначити, що дитина вам бреше? Ніхто, крім вас, не знає своїх дітей досконало. Будь-які відхилення в поведінці свідчать про те, що щось відбувається. Коли дитина бреше, вона не дивиться в очі, вона уникає відповіді на питання, вона відгорожується від вас іграшкою або книжкою, може в руках тримати якусь дрібницю і вертіти її постійно. Адже саме в цей час в її голові відбувається боротьба між тим, щоб сказати вам правду і уникнути покарання. Якщо так трапилось, що брехня стала звичкою, що ж тоді робити? Звичайно, потрібно пояснити дитині, що не можна брехати. Кожного разу, коли ви ловите дитину на брехні, потрібно їй про це казати, щоб вона розуміла, що ви знаєте, коли вона бреше. Потрібно пояснити, що краще розповісти правду, і тоді, можливо, ви уникнете відповідальності. А якщо збрешете, то будете покарані. Однозначно. Як відрізнити фантазію від брехні? Фантазія доброзичлива. Зазвичай діти наділяють себе якимись чарівними особливостями, вигадують друзів, розповідають про те, що до них приходила фея. Основна мета цього – показати те, чого вони хочуть і те, про що мріють. І вона не носить ніякої мети когось надурити або образити. Брехня ж завжди за собою тягне якусь мету. Або щось уникнути, або чогось позбутися, або взагалі уникнути будь-якої відповідальності. Бувають випадки, коли брехня допустима.
Дійсно, це соціальні норми. Потрібно пояснити дитині, що є такі випадки, коли потрібно збрехати. Адже ми не хочемо образити свою подружку або свою маму. Ви навіть самі батьки, подумайте, часто буває таке, що дитина вам бреше не тільки для того, щоб щось приховати, а для того, щоб вас не образити. Я погоджуюсь, інколи це потрібно. Але саме головне, хочу вам сказати, є такий вислів: не виховуйте своїх дітей, вони все одно будуть схожими на вас. Будьте прикладом для своєї дитини, щирою і відкритою людиною, і тоді ваші діти будуть такими самими. Сподіваюся, наші поради знадобляться і діткам, і батькам. Тисніть на сердечко, якщо було корисно. Пишіть у коментарях, про що хочете почути наступного разу. І не пропускайте відео Каріни Каденюк. Будьте своїм дітям друзями!